цьому випуску. Російський корабель затонув у Туреччині. Помер колишній кримський депутат Лев Миринський. Депутати Європарламенту вимагають перевезти Зайтулаєва до України. Доброго вечора. Час новин на АТR. 27 квітня, 1115 день анексії Криму. Російський розвідувальний корабель затонув біля Чорноморського узбережжя Туреччини. Судно зіткнулося з вантажним судном, що перевозило худобу. Турецька берегова охорона евакуювала усіх 78 членів екіпажу, повідомляє Hürriyet Daily News. Двох свідків у справі Ахтема Чийгоза допитали на 110-му судовому засіданні у Сімферополі. Зокрема, Сервер Асанов та Ернест Мустафаєв спростували причетність Чийгоза до організації заворушень на мітингу 26 лютого 2014-го. Вони бачили голову Меджлісу Рафата Чубарова та його заступника Ахтема Чийгоза на мітингу. Обидва не чули від них закликів до протиправних дій. Кілька разів побачив Ахтема Чийгоза. Тот не совершал никаких противоправных действий, не делал никаких знаков, не давал никаких команд. Он показал о том, что пророссийские митингующие начали активные действия провокационного характера, бросали пластиковые бутылки. Он видел, как пророссийские митингующие пытались отнять флаги у проукраинских митингующих. Депутати Європарламенту вимагають перевезти засудженого в Росії Руслана Зайтулаєва до України. Відповідною заявою підписалися 11 депутатів Європарламенту, передає Уніан. Депутати вимагають забезпечити кримському татарину негайне медичне обстеження і госпіталізацію у зв'язку з голодуванням. 4 квітня він розпочав сухе голодування, що тривало 22 дні і завершилося напередодні. Вчора Північно-окружний військовий суд у Ростові-на-Дону засудив кримчанина Руслана Зайтулаєва до 12 років в колонії суворого режиму. Його визнали винним в організації Севастопольського осередку «Хізбут-Тахрір» – організації, що в Росії вважається терористичною. Ми вимагаємо, аби російська окупаційна влада гарантувала вільний доступ українських консулів до Руслана Зайтулаєва і перевезла його в Україну. Ми рішуче засуджуємо всі неправомірні і незаконні репресії російської окупаційної влади проти кримських татар, які переслідуються під хибним приводом боротьби з ісламським радикалізмом в рамках так званої справи «Хізбут-Тахрір». Помер екс-депутат кримського парламенту 7-го скликання бізнесмен Лев Миримський. Цю інформацію підтвердив народний депутат України Сергій Куніцин. Екс-очільник Верховної Ради Криму Леонід Грач повідомив, що Миримський помер у Києві після серцевого нападу. Екс-главі партії «Союз» Миримському було 57, в нього троє дітей. Після анексії Криму Росією залишив політику, продовжив займатися бізнесом. Колишній політв'язень, який відсидів у російській в'язниці 767 днів, Геннадій Афанасьєв у Лондоні розповів про свій арешт і тортури. Кримчанин після лекції в парламенті Великобританії в інтерв'ю закликав українців залишитися в Криму. Поки не є прямої загрози їхньому життю. Тому що росіяни тільки того і хочуть, що ми покинули нашу землю, залишили її. А землю не треба залишати, треба залишатися і боротися. Хтось може віднести якісь харчі для наших політичних в'язнів до в'язниці. Хтось може писати листи. І це повинно робити не тільки в окупованому Криму, а навколо. А хтось може збирати інформацію, ті факти, які є правдиві, і публікувати їх, надсилати. Але, звісно, спочатку треба впевнитись, що це буде для них безпечно. 9 місяців Оксана Захтій не бачила свого чоловіка Андрія Захтія, якого Росія звинувачує у підготовці терактів в Криму. Жінка розповідає, що в СБУ не реагують на її звернення. Я в СБУ написала звернення, от недавно написала.
Кажу, ну відколи вже чоловіка затримали, я не бачу ніякої реакції взагалі. Ну, скільки нас вже там чоловік є, от тих політзаключених, я не бачу, щоб якось якась реакція була. Ми створили групу родичі політзаключених Кремля. Ми створили групу. Ніде достукатися не можна. З України закидають, що він агент ФСБ, що він чуть-чуть посидить, потім йому там дадуть пенсію. Ну, все таке. А з Росії він і Росії не потрібний, тому що він не агент ФСБ. Ну і випадає, і Україні не потрібний. 10 серпня 2016 року ФСБ Росії за підозрою у підготовці терактів у Криму затримала Захтія і ще одного українця Євгена Панова. Пізніше їх з Криму етапували до Москви. Зараз обидва підозрюваних перебувають під вартою. Суд продовжив на 2 місяці запобіжний захід для Романа Насірова за клопотанням спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Екс-голову Фіскальної служби України підозрюють у завданні збитків державі в розмірі 2 мільярдів гривень. На початку березня суд заарештував Насірова на 2 місяці з можливістю внесення застави 100 мільйонів гривень. За кілька днів родичі внесли необхідну суму застави, і він вийшов з СІЗО. Якщо запитає дитина у папа, що це тебе на ножки, так як він буде дитині пояснювати, що це? Вона ще не встановлена вже чи. Але вже тут наперед вирішено питання, що такий заход не обмежений, що людина не може мати і виїхати за межі країни, наприклад. А що тут погано, якщо він поїде за межі країни в складі делегації до іншої країни? Роман Михайлович, коли ваші діти, хто з ваших дітей запитував, що це вас на нозі, як ви це пояснювали? Старший син вже запитував, я сказав, що це кроки рухи. Коли була внесена застава паном Насіровим, і обов'язок сторона обвинувачення виконувала щодо одягання, скажімо так, електронного браслету, ми запитували, куди саме, чи за місцем проживання, де проживає сім'я в селищі міського типу, ну під Києвом, чи в Києві, де він зареєстрований. Пан Насіров вибрав саме Київ, тому до нас питань в цьому плані жодних не може бути. Що ще 2 місяці паспорти повинні перебувати в Державній міграційній службі України, як це було встановлено при обранні запобіжного заходу. Лідер радикальної партії України Ляшко з камерами та журналістами завітав до керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. З кабінету велася пряма трансляція. Олег Ляшко закинув Холодницькому політичне переслідування. У вівторок у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі Ляшка за підозрою незаконному збагаченні допитували 4 години. Реальна корупція. Скажіть мені, будь ласка, що у вашому... Не дергайте, це народний депутат Київ. Не дергайте, не дергайте. Назар Іванович, прибудьте, не дергайте. Будь ласка, за місце робочого. Я до вас не додому прийшов, до робочого місця. Я задаю вам дуже просте питання. Ви спеціалізований антикорупційний прокурор. Поясніть мені, народному депутату України, поясніть українця, поясніть Аль-Джазірі, яка у вас тут, он канали українські під тим стоять, під вашим САПом, ви їх не пускаєте, а Аль-Джазіру ви пустили. Поясніть їм, будь ласка, Назар Іванович, що у вас робить апарат президента України у вашому кабінеті? Для чого вам, антикорупційному прокурору, телефон, прямий зв'язок з президентом України? От для початку, а потім я вам задам усі інші питання. Стойте, де ви на допиті? Ні, я у вас на допиті. Назар Іванович, для чого вам зв'язок із президентом? Цей зв'язок, як і телефони інші, ви як держслужбовець, як депутат, ви також їх маєте. Тому вони з президентом немає у мене. Ну, бо вам не пощастить. Я не антикорупційний прокурор. Це телефон, який встановлює держспецзв'язок. Я питаю, вам для чого антикорупційному прокурору зв'язок з президентом? Цей телефон, як і інші 2, встановлені держспецзв'язком. Все, я не знаю, чого вони... Ви користуєтесь їм телефоном? Не користуєтесь. Тобто у вас просто свій телефон, яким ви не користуєтесь. Так, саме так. Ви виконуєте політичні замовлення, так. І саме по тому президентському телефону вам дзвонять і віддають ці замовлення. Якщо є дані про те, що є підозрена на незаконне збагачення, то, будь ласка, покажи принципову позицію, законну і правову, і надай інформацію, яка спростовує всі ці факти. А робити оці шоу, я впевнений, що оце шоу рейтингу точно не придасть ні йому, ні його політичній силі. Прокуратура за рейтингами не ганяється. Для нас головне, щоб був закон.
Українці протестували проти Трудового кодексу у Києві. Близько 1000 осіб пройшли маршем від Міністерства соцполітики України до Кабміну. Вимагали захистити трудові права, організувати гідні умови праці, підвищити пенсії, зарплати та не ставити проєкт Трудового кодексу на розгляд парламенту. Ні рабському трудовому кодексу! Ні рабському трудовому кодексу! А найбільш жахлива 92 стаття, по тому, яка висунута 20.05, 22.05. Там можна звільнити жінку з дитиною до 15 років за те, що вона має якусь аморальну поведінку на стороні. Що таке аморальна поведінка? В трудовому кодексі немає норми аморальної поведінки. Найобдарованішим дітям України вручили щорічну премію «Диво дитина». Вдев'яте премія збирає у Києві юних спортсменів, винахідників, рекордсменів, артистів і тих, хто рятує життя іншим. Я спортом займаюся з 4 років. Тхекондо займаюся 6,5 років і займався плаванням 2 роки. І якщо я виграю в наступному році чемпіонат України, то у мене буде чорний пояс. Я зможу здати на нього. Номінації нашої премії – це найрозумніша дитина, найтворча, найспортивніша дитина, найгероїчніша і найдивовижніша дитина. Одним із членів журі був телеведучий Ігор Кондратюк. Діти – це майбутнє, і розумні діти – це точно наше майбутнє. Ці діти є прикладом для інших дітей, чимось займатися і показувати свої вміння. Роману 6. Торік він врятував 2 молодших братів під час пожежі. Так виглядав будинок після пожежі. Сьогодні він отримав премію «Диво дитина» у номінації «Найгероїчніша дитина». Звання «Дитина року 2017» та грошову премію у розмірі 3 тисячі гривень. Світлана Паламарчук, Іслям Пінка, Заман, АТР. Наразі це все. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською за 45 хвилин з Мавілє Мухтар. Ефір телеканалу АТР продовжує Бугунь. Будьте з АТР.